На кастинг із Теребовлі приїхала Христина Лисобей. Вона виконує монолог із п'єси Івана Карпенка Карого «Безталанна». Я з ума зійду. Варка з Гнатом кипкують надо мною, обманюють у віші, а за очі сміються над моїм серцем, над моєю душою. І вони живі, і гріх Божий їх не вбив. Вирішила взяти участь у кастингу, тому що мені це дуже подобається, і я навчаюся якраз на театральному вузі, і хотіла себе попробувати в чомусь новому. А враження просто чудові, дуже все сподобалось, надіюся, що прийду. Акторка Тернопільського обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка Ірина Складан виконує уривок із вірша «Антоній і цвіт». Не чекаю від вас ні бажань, ані жертв. Бажаю від вас і жадання, і жертв, і червоних троянд серед білих морозів, і кохання. Нехай спопиляє наш розум, і хай Бог від блаженства. Ну, це не перший кастинг. Як професійна актриса намагаюся потрапити на будь-які кастинги, незалежно від того, чи це працюють професійні режисери, чи студенти, яким потрібно зняти дипломну роботу. Навіть такі варіанти були. Якщо не один режисер знаходить свого актора, то інший обов'язково знайде, як кажуть, на кожен товар є свій купець. Чому вирішила? Ну, навіть не знаю, можливо, тому що той, хто причетний до цього кастингу, колишній мій студент і режисер фільму «Старий мімоза», в якому я брала участь. Проводить кастинг разом із режисером Андрієм Мригою продюсер фільму «Лист у стіні» Христина Стрілковська. Вікових обмежень абсолютно немає ніяких, бо тому що є і догорянні ролі, є головні, є масовка. Відповідно, це не може бути якась певна вікова група, або тільки підлітки, або тільки дорослі. Відповідно, тут в нас і приходять і сім'ями на кастинг і так далі. Як відбувається, записувалися, звісно, на кастинг до нас, ми надаємо номер і так далі, і просто вони вже проходять, і тут повністю імпровізація. Сценарій до фільму «Лист у стіні» написав режисер Андрій Мрига. Сам фільм буде 15 хвилин тривати. Я в даному сюжеті взяв тему Другої світової війни і війни в Чечні. По сюжету це дві молодих сімейна пара поселяється в будинку, де колись жила жінка похилого віку. І так стається, що вони під час того, як роблять ремонт, знаходять один лист. Цей лист змінює їхню долю, і вони є місія знайти ту жінку і віддати той лист. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини.